Усім привіт! Мене звуть Кароліна, і я вітаю вас на YouTube-каналі акваральної онлайн-школи One Hobby School. Сьогодні в мене такий рожевий, гриловий настрій, адже ми оглядаємо тематичний весняний набір від Van Gogh. Це акварельні фарби в рожевих та фіолетових відтінках у форматі Pocket Box, який зручно брати з собою. Надані вони нам для огляду люб'язними партнерами від Art Express Україна, і такий самісінький набір ви можете виграти. Всі умови розіграшу шукайте в описі під відео, а ми давайте оглядати. Що ж, давайте подивимося ближче на цю гарненьку коробочку. І, власне, перше, що я зовні можу сказати, що як такої упаковки тут немає, тільки картонна обгортка, на котрій є зручна штучка, щоб фарби, я так розумію, повісити. І тут є вся інформація про кольори, котрі є всередині. Тобто тут номери, вони не перераховані, тільки по номерах. І показано вміст, так що тут є пензель, палітра, котра виймається, та самі кюветики. Ну що ж, давайте глянемо. Ось така прекрасна матова біла коробочка. Чимось нагадує AirPods, але ну, в фарбах. О, які вони чудовенькі крихітки. Обожнюю, як виглядають кюветики Ван Гога. Так, тут у нас пензлик і палітра. І я так розумію, що ця штучка для пензлика спеціально для того, аби вийняти палітру. Я так розумію, тут фарби теж можна розводити, але тут, звичайно, значно зручніше. І пензель у нас ось такий синтетичний, звичайний пензель. Тепер моя улюблена робота – це розгортати ці всі крихітки і знімати з них обгортку, як з цукеронюк. Дуже зручно розкривається, нічого ніде не прилипає. Можна залишити ці штучки і приклеїти собі на вимальовку, щоб було зрозуміло і зручно. Видно, де все лежить. І деякий колір. Я знаю, багато хто любить так робити. Я зазвичай вже перестала робити вимальовки, тому не можу сказати, що сама так зроблю. Проте ці упаковочки достатньо легко розриваються і, в принципі, можна вирізати тільки якусь основну інформацію і так приклеїти. Головне, мені здається, це те, що вам необхідно розгортати їх по черзі і не переплутати місце, куди ви будете вставляти кюветик, котрий розгорнули. Оскільки в разі чого на упаковці по розташуванню є номери, і вам точно буде легко зорієнтуватися, якщо навіть у вас не буде ось цієї такої правильної вимальовки. Ще, власне, я думаю, що якраз мені прийшла в голову така думка, що було б класно зробити окремий скетчбук, якийсь такий простенький, целюлозний, не дуже коштовний, виключно для вимальовок, і особливо, якщо багато ось таких наборів фарб, або багато, ой, це дуже гарний колір, це що у нас? Це просто рожевий. До речі, такого в мене в тобі немає. Тільки для вимальовок, для колор-чартів, для якихось палітер, для якихось ось таких сумішей, які часто використовуються, або навпаки, не часто їх хотілося б мати перед очима, для того, щоб користуватися, не витрачати час на пробу змішування. Я бачила навіть такі вимальовки, де художники в відсотковому співвідношенні позначають кількість фарби, котра задіяна в суміші. Тобто, наприклад, там 20% червоного і 80% жовтого. Або там, якщо це три фарби, то, наприклад, 60, 20 і 20. О, це теж дуже зручно, тому що нерідко я кажу своїм учням, що ваш колір, наприклад, вам треба змішати азо-єлов та фіолетовий. І в залежності від співвідношення пропорцій азо-єлов та фіолетового вийде зовсім інший відтінок, який інакше виглядатиме в роботі. Лаванда, звичайно, виглядає так, що її ні з чим не сплутати, а ось ці кольори, вони однаково темні в кюветиках. І розрізнити без
змочування, напевно, буде нереально. Мені здається, що з цим бензиком було запрограмовано і виймати кюветики. Ну, звичайно. Звичайно, ми до цього дійшли тільки наприкінці. Тут є ось така штучка, така виїмка маленька. І тут треба засовувати оцю пластикову штучку на пензлі і виймати кюветик. Ну, правильно, ми ламаємо нігті. Нарешті ми всі розпакували. І тепер мені не терпиться спробувати кожен колір. Для перевірки кольорів я буду використовувати свої улюблені тестові зразки від Hanna Mühle. Я завжди люблю на них робити такі намальовки, це виглядає естетично. Отже, перший колір у нас це 327. Це у нас Meadow Lake Light або краплак червоний світлий. Він у нас прозорий. Давайте спробуємо. Такого в мене ніколи не було. Саме від Ван Гога. Дуже приємний холодний червоний колір з такою рожевинкою. Давайте спробуємо набрати густіше. До речі, дуже м'яко набираються фарби з кюветів, незважаючи на те, що це пресована форма. Так, дуже приємний колір, дуже подобається в прозорому розведенні. Давайте ще трішки в масі. В масі він такий холодний, червоний. Я завжди користуюся Permanent Meadow Lake або Meadow Lake Deep. То вони, звичайно, набагато кривавіші, набагато темніші. Проте цей, він такий дуже ніжний, м'який, і мені здається, його добре брати тим, хто не хоче перетемнити з червоним. Проте він все одно лишається таким холодним, приємним червоним, я б сказала, таким, як я собі уявляю пурпурові вітрила. Тобто в ньому немає ніякого рудого підтону, нічого такого. По суті, просто холодний тон з рожевинкою в розмиві. Щойно я збоку помітила ось таку цікаву штуку на кюветах. Тут на них також вказаний номер фарби, і він співпадає з номером, який вказаний на коробочці. Це дуже зручно. Якщо ви забули, який у вас колір, то на кожному кюветі ви можете подивитися його з краю видрукуваним. Це дуже зручно. До речі, мені деколи такого не вистачає у Роси, адже там все передбачено, щоб приклеювати верхню частинку упаковки на кювету і залишати її на пам'ять собі. Ось, але іноді мені цього не хочеться, і буває, що я плутаю деякі відтінки. Ну що ж, а 331 у нас якраз це Meadow Lake Deep, або краплак червоний, темний. Подивіться, який він глибший одразу. Тон дуже схожий, але колір глибший і трохи більш теплий, буквально на крапельку. Не знаю, чи буде видно це в розмиві. В розмиві вони дуже-дуже схожі. Але отак можна побачити, що він ледь-ледь тепліший, буквально трішечки. В масі він теж більш насичений. І взагалі я бачу, що з нього важче зробити прозорий тон, такий практично безкольоровий, безпігментний, ніж з попереднього. Тому роблю висновок, що якщо вам хочеться саме дуже ніжних відтінків і вам не потрібна глибина в тінях, то краще брати Meadow Lake Light. А Meadow Lake Deep, мені здається, що більш для таких насичених квітів, ну, якщо ви використовуєте цей набір для квітів, буде якраз пасувати ідеально. Наступний у нас кармін. Це номер 318, і він має бути, очевидно, більш рожевий. Теж дуже-дуже схожий в масі до попередніх, але я одразу бачу при розмиві, от подивіться, яка яскрава рожевинка одразу виявляється. Абсолютно відрізняється від попередніх, незважаючи на те, що в густому тоні вони досить такі подібні. І різницю між ними не видно, напевно, так само, як і між кюветами наживо.
Він мені дуже яскравий, він навіть чимось подібний до опери, але тільки оцею такою яскравістю і соковитістю, тому що опера все ж вона більш така холодна, фіолетово-рожева, але дуже подобається. Насправді карміну від Ван Гога у мене ніколи не було, користувалася тільки росою. І мені здається, що вони абсолютно різні. Цей значно яскравіший і соковитіший. Наступний 366-й – це мій класичний улюблений рожевий хінакрідон. Він мені подобається більше, ніж у Рембрандта. Він дуже ніжний, дивіться, я навіть не можу набрати його дуже густо в масі. Але через те, для ось таких повітряних заливок, подивіться, наскільки він ніжний і дуже-дуже-дуже легкий. Ну, для таких ніжних... Мені здається, що він створений просто для пелюсток. І ще варто сказати, що він причудово змішується з іншими кольорами, тому я тут просто фанатка саме цього рожевого хінакрідону. І мушу вкотре зауважити, що дуже легко набираються фарби з кюветів. Можливо, через те, що набір свіжий. Не знаю, чи є тут дата виготовлення. Так, набір достатньо свіжий. 1 січня 2023 року він виготовлений, отже йому всього практично рік. Проте фарби набираються просто ідеально. Мені здається, що якість тут на висоті дійсно. І колір, котрий мене дуже цікавить згідно вигляду в кюветі, це Rose. Розе. Ага, він такий білильний. Ну, глянемо, в ньому є білила чи немає. Який тут пігмент? Ні, тут немає білила. Це пігмент PR-122. Я здивована. Він мені чимось нагадує, натякає на вістерію з Деніел Сміт. Вау! Ну, по відчуттях він не прозорий настільки, ніби він має в собі, ну, добрячі покривні білила. В розведенні дуже милий, дуже такий оксамитовий, навіть за рахунок цієї своєї непрозорості. Ви бачите, наскільки він виглядає в масі щільним. Ну, у нас квадратик перекреслений, тому так, типу, колір напівпокривний, але ж виглядає просто безмежно цікаво. Ось тут можете ближче подивитися на те, як виглядають усі кольори, котрі ми щойно оглянули. Rose – це, звичайно, якась знахідка. Він непогано розганяється вологою. Це дуже цікаво. Мені особисто просто дуже до душі цей відтінок. Я вже уявляю, як його можна застосувати. Червоні просто для мене достатньо класичні. З рожевим хінакрідоном я знайома, а кармін все ж таки схожий на інші карміни. Але цей Rose, ти мене здивував. Давайте далі. Далі в нас номер 567 Permanent Red Violet. І це вже фіолетові тони, такий холодний червоно-фіолетовий. У розмиві прямо такого кольору холодного, рожевого, злегка бузкового. Він прозорий, він яскравий. Мені подобається, він є в моїй підбірці фіолетових на Патреоні. І, власне кажучи, я не так часто його використовую, проте свої ролі в квітах він відіграє дуже непогано, якщо вам не хочеться змішувати якийсь рожево-фіолетовий з рожевого і фіолетового. Тобто він такий базовий колір, який не потрібно змішувати, і він одразу у вас є з прекрасною світлостійкістю. Беріть і користуйтеся зразу з кювет. Наступний буквально за номером 568. І це у нас Permanent Blue Violet. Це мій улюблений звичайний фіолетовий на пігменті PV23, який я обожнюю, всім раджу і завжди використовую.
Це класичний чорнильний фіолетовий, як я його називаю. Називаю його чорнильним, оскільки якщо зайва крапля його потрапить на роботу або на твої речі, то практично нічим вимити його неможливо. Він дуже насичений, він дуже яскравий. Він дуже добре грає в сумішах, тому що змішується з кожним кольором чудово, і взагалі цей пігмент в цьому кольорі, ну, для сумішей він незамінний. Проте самостійно використовувати його, звичайно, це самогубство. Його неможливо нічим вимити, нічим перекрити, і я взагалі так дуже сторожко ставлюся до такого саме фіолетового, окремо в роботі, без домішок інших кольорів. Ще один новий для мене колір, це 592-й, хінахлідон пурпурово-червоний. О. Цей виглядає як щось середнє між попередніми двома кольорами. Якщо їх змішати, у мене враження складається, що вийде щось дуже схоже. Але я бачу, що в розведенні він ближче до першого кольору. До речі, мені навіть цікаво, якщо їх змішати. Що з цього вийде? Так, до речі, я дуже-дуже права. Якщо змішати попередній 567 і 568, то вийде колір пурпурово-червоний хінакридон. Подивіться. Ну окей, це просто експеримент. Власне, чудово кольори грають між собою, як я вже казала, це прекрасно змішується, отже, такий в нас виходить в суміші, і все було б так, якби цей колір не був окремим пігментом. Пігмент PV55, я його раніше, ну, практично не зустрічала. Я підозрюю, що через те, що це хінакридон і він однопігментний, він буде змішуватися з іншими кольорами прекрасно, але це треба випробовувати і вже використовувати якісь інші палітри інших кольорів, щоб переглянути, які суміші в нас утворяться. Ну і наступний теж хінакридон, пурпурово-блакитний. Теж на тон відрізняється від попереднього. І оце вже таке враження, ніби більше додали фіолетового на PV23 суміш. Це той самий пігмент PV55, що і в попереднього кольору, але я підозрюю, що він, напевно, якось інакше оброблений. І таким чином дає трішечки інший підтон, більш холодний, ніж, наприклад, попереднього кольору. Теж гарно виглядає, я уявляю собі, що йому можна знайти застосування в фіолетових квітах, але насправді фіолетова гама ось така яскрава, вона не моя найулюбленіша, я завжди люблю приглушувати чимось фіолетові або робити їх більш багатогранними, тобто брати просто колір з туби і одним заповнювати якусь там пелюстку або просто регулювати світлоту і темноту, це не зовсім моя історія. Проте, я думаю, що ці відтінки зайшли в багатьом із тих, хто не хоче витрачати свій час на змішування, пошук якихось сумішей. І просто от, ну, дуже зручно справді на планери брати його з собою, додавати. Можливо, я б замінила котрусь одну кювету на зелену, просто аби вона в мене була. Тому що от чомусь мені тут прямо не вистачає хоча б одного зеленого, який можна було б розгорнути цікаво з усіма цими кольорами. Тому що тут при всьому бажанні ніяким чином не зімітуєш щось зелене. Або хоча б, наприклад, якийсь жовтий або ауреолін. Тобто, я розумію, що хотів сказати виробник, що це квітковий набір, що це рожево-фіолетові відтінки, що це щось таке весняне і гарненьке. І проте одними цими кольорами квітку не намалюєш. Або якщо його намалюєш, то, в принципі, це могла б бути якась орхідея або щось таке дещо більше декоративне, ніж класичне. Ну, звичайно, лаванду всі впізнають. Лаванда тут найсильніша з усіх. Ну і якби тут був зелений, то лаванда змішувалася б з зеленим дуже дивовижними відтінками, такими як листя сизувати в шавлі, наприклад, або лаванди.
Ось, і це було просто ідеально. Якби я хотіла якусь із кювет замінити на зелену, скоріше за все, це був би котрийсь із цих хінакрідонів. Або ось цей Permanent Red Violet, оскільки їх можна, в принципі, досягти, змішуючи сусідні кольори. Або, можливо, котрийсь із Matter Lake, або Light, або Red. Ну, не знаю. Тобто, можливо, я б замінила для себе, для свого використання, котрийсь із цих, і котрийсь із цих взяла зелений і жовтий і мала повноцінну палітру для малювання, наприклад, якихось вуличок на пленері. Тому що, наприклад, можна взяти ауреолін, взяти Permanent Violet і утворити різні відтінки коричневого. А ще якщо додати, наприклад, червоний, то взагалі буде щось схоже на якусь сепію, наприклад. Тобто тут мені ауреоліну дуже не вистачає. І, в принципі, якщо б був ауреолін, ну, не знаю, з лавандою. Навіть ауреолін з лавандою, він, дивіться, він дав би просто зеленкуватий тон, який би вже потім можна, наприклад, там теж робити якийсь сіро-коричневим. Звичайно, це не був би якийсь сяючий зелений, але все одно, подивіться, це хоча б трішки зеленкуватий. Ну, власне, це моя думка, це навіть не порада. І два, які мені теж дуже подобаються, це Dusk Pink. Це кольори із грануляцією. Вони всі на основі чорного оксиду. Тобто це багатопігментні кольори. Я хочу вам додати більше води і показати їх грануляцію. Тому ось так. Давайте трішки почекаємо, я одразу нанесу Dusk Violet. Це кольори, які я, власне, дуже люблю. Дуже любила раніше. Додавала їх практично у всі кольори фону. Можливо, ви навіть пам'ятаєте мій курс із овочами та фруктами. Здається, овочевий експрес. Там дуже часто використовуються ці відтінки саме для фону, тому що вони, по суті, роблять всю роботу за тебе. Ось, зараз трішки почекаємо, і бачите, вони розшаровуються. Цей стає більш рожевим, цей стає більш фіолетовим. І насправді все доволі просто. Тут пігменти по два в кожному кольорі. Це P-Black 11, і тут PV19, тут PV23. Тобто, по суті, виробник нам пропонує купити тубу чорного оксиду чистого пігменту P-Black 11 і змішувати його з будь-яким із кольорів і отримувати свої власні суміші. Але, очевидно, для тих, хто, знову ж таки, не любить витрачати свій час на змішування і хоче одразу мати стійку суміш певними пропорціями прямо з туби або з кювети, є ось ці кольори. Давайте тепер спробуємо використати цю палітру і щось легеньке намалювати. Щось, що не потребує багато часу. Давайте я спробую без олівця. Так, трішки часу треба, щоб звикнути, звичайно, до кольорів. Мені дуже важко насправді контролювати фарби з кюветок, тому що я звикла до туб.
Оскільки в нас немає зелених, то я обрала якусь таку квітку, котра не має, власне, зелених кольорів в собі. Мені здається, що це має вийти доволі непогано. Орхідеї в даному випадку пощастило, вона не моя улюблена квітка, але вона принаймні не має зеленого поруч із собою. Але вона принаймні не має зеленого в собі. І можна спробувати. Кольори прекрасно змішуються між собою. Добре розтікаються. І взагалі дуже органічно виглядають в сумішах, тому що деколи буває, що картинка виглядає надто барвистою, занадто. І, скажімо, через це виглядає ніби надто багато розрізаних кольорів. Воно трохи неприродно, мені не дуже подобаються ці ефекти. А тут я пробую. Поки що дуже приємний ефект від того, що якби ти не змішав кольори, вони між собою чудово працюють. Саме один біля одного. Тут хочеться чогось такого темнішого, візьму. Я ніколи не боюся залазити одним і тим самим пензликом в кольори. Навіть попри те, що там щось, можливо, забрудниться. Не знаю, в мене така якась позиція, що все можна відмити, а так набагато краще. Теж виходить більш об'єднаний колір, ви не втрачаєте вологу з пензля. Непогано і протираються, не надто в'їдаються в папір. Незважаючи на те, що ця Camellia Expression, вона досить, ну, не так прекрасно витримує. Тирання, як інші бавовни. Бачите, скільки я не додаю різноманітних червоних і фіолетових, тому що все ж я не запам'ятала ще назви фарб, все одно виглядає достатньо органічно і немає такого враження, що я намішала туди просто все, що бачила. Хоча, по суті, так воно і є, але фінакрідони взагалі, насправді, божественно працюють. І тут трішки хочеться там взагалі є така жовтинка невелика в самій квітці. Навіть не знаю, чи її додавати. Прекрасно, змішується прекрасно. Я надзвичайно задоволена тим, як вони виглядають в сумішах. А тепер спробуємо Dusk Violet.
будемо без жовтинок, щоб все було справедливо. Ну добре, може кригідно. Наскільки потрібен все ж тут був ауреолін для того, щоб виглядало вкупі більш живо. Ось, мені, власне, здається, що доволі непогано працюють фарби. Можна другим шаром теж проходитись. Дуже контрастні, дуже яскраві. І є кольори, котрі дуже ніжні, і є котрі, котрі навпаки. Через цей баланс, мені здається, саме дуже добре працюють вони в зв'язках одна з один з одним. Так, тому що якби всі надто контрастні і різкі, то було б не так класно. Навіть грануляційні працюють дуже гарно, одні поруч з одними. Щось таке легесеньке ми випробували. Мені, власне, дуже подобається, як лягають фарби. Як на мене, просто ідеально. І, власне, це дуже важливо для саме такого скетчингу на природі, або коли тобі потрібно не думати довго і не підбирати палітру, коли вона вже сформована, коли кольори один одного доповнюють. Це просто ідеально. І я б дуже радила, власне, такий набір для новачків, які хотіли би звикнути не думати про кольори і просто набирати всі підряд, адже думати про палітру – це теж велика робота, це теж, цьому теж потрібно вчитися, а на початку іноді просто хочеться розслабитися, помалювати для втіхи, порозглядати не свою палітру, а заглибитися в свої думки, помедитувати, і мені здається, для цього такий набір буде ідеальним і дуже підійде. Якщо після цього огляду ви захотіли такий набір фарбочок і собі, то в описі під відео ви також можете знайти посилання, де їх купити, а також усі умови розіграшу такого набору. Сподіваюся, вам все сподобалося і напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще огляди від мене та на каналі школи ви б хотіли. Дякую за перегляд, усім па-па!